Дорогий майоре Гілберте, коли ви розповіли мені про свої почуття, я геть нічого не зрозуміла. Від щирого серця я кохаю тебе. Однак тепер я збагнула і сама все це відчуваю. Майоре, не можна стерти лихих вчинків. Утім, і все хороше, що ти зробила як автозапам'ятовуюча лялька, теж лишиться. Для мене немає нічого важливішого, ніж його існування. Ти повинна жити далі, як хотів мій брат. Майоре. Майоре! Майоре! Я й надалі віритиму, що ви живете на цьому світі.